вас на моєму каналі. Сьогодні салат. У нас капуста молода. Капуста дуже корисна для нашого здоров'я. В ній дуже багато клітковини. А особливо молода, вона дуже смачна. Тому зараз якраз сезон вітамінів. Їмо салати. Беремо сіль. І переминаємо капусту так, щоб вона виділила сік. Вона тоді смачніша буде. Цибуля зелена. Вона завжди дає смак, і без неї ніяк в салатах. Кріп. Товсте обрізали, лише тоненькі листочки, ті, які соковиті і смачні. Перемішуємо. І ще для смаку додамо помідори. Капуста, помідор, кріп і цибулька дуже чудово уживаються один з одним. І олія. В нашому випадку ми беремо олію не рафіновану, не її запах насіння. Все, наш салат готовий. Приємного сніданку!